Я керівник цього закладу, директор державного закладу Прикарпатський центр репродукції людини Міністерства охорони України. Що сьогодні відкриваєте і про обладнання, яке відкриваєте? Це у нас визначна дата. Ми відкриваємо новий лікувальний корпус нашого закладу, в якому будуть розміщені площі. І в тих площах будуть проводитися лікувальні методики на самому високому рівні. Закуплено обладнання сумою на 29 мільйонів. Це обладнання 2017 року, це найновіші технології і таке оснащення, яке зараз у нас буде в наших операційних, дозволить проводити оперативні втручання на самому високому рівні, яке тільки проводиться не тільки в Україні, а в Європі і в світі. Які саме операції, з чим ви будете допомагати людям? Наш заклад займається наданням спеціалізованої допомоги пацієнтам, які не можуть завагітніти, починаючи від первинного прийому, завершуючи самими новими технологіями. І тому якраз то обладнання, яке я закуплено, дозволить нам проводити нові технології по допоміжних репродуктивних методиках.